Чекайте, читайте. Що вони роблять з нами? Вони гроші заробляють, а ми страдаємо. Мене чоловік оперує. Дайте мені, пожалуйста. Ні, я тобі того не дам, бо мені ще треба. То нельзя. Я думала, це знайдемо. Ні, то я тобі даю. Я тобі даю читати. Ага, читай. Ну, я прочитала. Прочитала? Да. От такі наші умови, Львові, що банда бере гроші, а люди страдають. Чоловік, все буде хорошо. Та яке буде хорошо? Куди мені сюди? Тобі хорошо, а мені не хорошо. Я ти зеленка, розумію, серед ночі. Ні, серед ночі, я не...